Забезпечення екологічної безпеки і підтримання екологічної рівноваги на території України, подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, катастрофи планетарного масштабу, збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Як дати початку та закінчення Другої світової війни? У кожного з нас у пам'яті намертво закарбувався 86-й. Рік аварії на Чорнобильській АЕС. Хтось відчув вплив радіації одразу. Здебільшого ті, хто своїм життям врятував мільйони інших. Покоління народжених після вибуху на атомній електростанції, на жаль, можуть з'ясувати, що радіація вплинула на їхній організм і через 30 років після катастрофи. Я маю право. Проект Міністерства юстиції України. Кілька днів тому Ксенії виповнилося 29. Усе своє життя дівчина прожила у Білій церкві за 90 кілометрів від Києва. Мої батьки теж народилися в Білій церкві, є громадянами України. Батько пенсіонер, не працює, мати працює в психоневрологічному інтернаті. Після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції у квітні 86-го Білу церкву було віднесено до зон посиленого радіоекологічного контролю. Згідно із законодавством, громадяни, які жили у цій зоні, отримали посвідчення осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Держава призначила їм певні пільги та компенсації. Особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, зокрема є учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, громадяни, які брали безпосередню участь у ліквідації аварії та її наслідків. Потерпілі від Чорнобильської катастрофи – громадяни, у тім числі діти, які зазнали впливу радіоактивного опромінення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Коли сталася ця катастрофа, мої батьки проживали, працювали в зоні радіоактивного забруднення. І в 89-му році, коли я народилася, мені було видано дитяче посвідчення постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи, яке діяло по всій території України. Для встановлення пільг і компенсації визначаються такі категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Категорія перша – особа з інвалідністю з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи, щодо яких встановлено причини зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, хворі внаслідок Чорнобильської катастрофи на променеву хворобу. Категорія друга – учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які працювали у зоні відчуження протягом певного періоду часу, визначеному в законі. Евакуйовані у 1986 році із зони відчуження, в тому числі особи, які на момент евакуації перебували у стані внутрішньоутробного розвитку після досягнення ними повноліття. Особи, які постійно проживали у зоні безумовного обов'язкового відселення з моменту аварії до прийняття постанови про відселення. Категорія третя. Учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, а також потерпілі від Чорнобильської катастрофи, не віднесені до категорії другої. Категорія четверта. Особи, які постійно проживають або постійно працюють чи постійно навчаються на території зоні посиленого радіоекологічного контролю, за умови, що вони за станом на 1 січня 1993 року прожили або відпрацювали чи постійно навчалися у цій зоні не менше 4 років. Це одна з найбільших трагедій українського народу за останні десятиріччя, і величезна кількість людей, мільйони українців постраждали від цієї техногенної катастрофи. В силу багатьох причин, в тому числі, що тодішній радянський режим довгий час приховував реальні наслідки радіаційного забруднення території, і багато українців стали фактично жертвами радіаційного забруднення. Держава бере на себе відповідальність за завдану шкоду громадянам та зобов'язується відшкодувати її за пошкодження здоров'я або втрату працездатності громадянами та їхніми дітьми, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Втрату годувальника, якщо його смерть пов'язана з Чорнобильською катастрофою.
матеріальні втрати, що їх зазнали громадяни та їхні сім'ї у зв'язку з Чорнобильською катастрофою, відповідно до цього закону та інших актів законодавства України. На державу покладаються також зобов'язання щодо своєчасного медичного обстеження, лікування і визначення доз опромінення учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Ані в дитинстві, ані в підлітковому віці Оксана не мала серйозних проблем зі здоров'ям. Активна дівчина, що кілька разів на тиждень відвідує тренажерну залу і любить гуляти з домашнім улюбленцем на ім'я Оскар, лише рік тому відчула погіршення самопочуття. Це було пов'язане саме з впливом радіоактивного цього опромінення. Внаслідок настання катастрофи отримала певні якісь ураження. Пішла і перевірила щитовідну залозу. Причинний зв'язок між захворюванням, пов'язаним із Чорнобильською катастрофою, частковою або повною втратою працездатності громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, визнається встановленим, якщо його підтверджено під час стаціонарного обстеження уповноваженою медичною комісією не нижче обласного рівня або спеціалізованими медичними установами Міністерства оборони України, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, які мають ліцензію центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я. Уповноважена медична комісія під час стаціонарного обстеження дівчини підтвердила причинний зв'язок між захворюванням, що пов'язане з Чорнобильською катастрофою, і, власне, аварією на ЧАЕС. Дізнавшись про те, що я маю право на посвідчення саме вже першої категорії, я звернулася до управління соціального захисту населення, але у відповідь я отримала відмову про те, що неправомірно видати це посвідчення, так як у 2014 році була знята Чорнобильська зона. Тому цей документ вже втратив чинність, якби. Справді, після ухвалення у грудні 2014-го змін до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, з документу вилучили статтю, в якій було визначено категорії зон радіоактивно забруднених територій. Такими були зона відчуження, зона безумовного обов'язкового відселення, зона гарантованого добровільного відселення та зона посиленого радіоекологічного контролю. Для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та мають посвідчення другої, третьої та четвертої категорії, було змінено або скорочено перелік пільг та компенсацій. Зміни набули чинності 1 січня 2015 року. Закон визначає чіткі критерії щодо встановлення конкретної категорії особи, чи ти ліквідатор, чи ти постраждала особа, або та особа, яка там проживала, як потерпіла. Так само закон визначає чіткий перелік документів, які необхідно надати для того, щоб отримати статус, саме статус особи постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи, і надає право на отримання пільг і додаткових гарантій для таких громадян. Попри отриману від управління соціального захисту населення відмову, Оксана вирішила не здаватися і боротися за свої права. Не знала, як діяти далі. І люди якби підказали, що є такі центри в Україні, які надають безоплатну правову допомогу. У рідному місті Ксенія звернулася до Білоцерківського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Там дівчині надали безкоштовну юридичну консультацію та призначили адвоката для здійснення представництва її інтересів у суді. От коли ви потрапляєте в якусь ситуацію, а переважна більшість обставин і ситуацій, з якими ми стикаємось, вони так чи інакше з законом чи з правом пов'язані, то краще починати розбиратися з цією ситуацією, отримуючи пораду. А якщо держава створила такий дієвий механізм, чому ним не скористатися? Проблема заключалась в тому, що відповідні органи, а це департамент соціального захисту населення в Київській області, Київської обласної державної адміністрації, не надавало їй такого посвідчення, мотивуючи тим, що в 2015 році, вірніше, з 2015 року постановою Кабінету міністрів була скасована
зона посиленого радіоактивного забруднення, це та зона, в якій знаходилась Біла Церква. Адвокат Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги зібрала необхідний пакет документів у справі Оксани та склала адміністративну позовну заяву до суду. Основними документами в цій категорії справ це є посвідчення потерпілої особи 4-ї категорії, експертний висновок міжвідомчої комісії МОЗ та МНС. В експертному висновку зазначається причинний зв'язок між захворюваннями особи і Чорнобильською катастрофою. Також до пакетів документів входив експертний висновок, де встановлювалася група інвалідності особи. Ну, звичайно, це особисті дані, паспорт, ідентифікаційний код і, безперечно, необхідна була саме письмова відмова від Департаменту соціального захисту населення. Громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають право захищати у відповідних державних судових органах свої законні інтереси та інтереси своїх дітей. Зняття 4-ї зони посиленого радіоактивного забруднення – це не підстава для того, щоб особа не могла реалізувати свої соціальні права. Білоцерківський міськрайонний суд повністю задовольнив вимоги позивача, визнавши відмову управління соціального захисту населення Білоцерківської міськради щодо отримання Оксаною Звадою посвідчення особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, протиправною. Суд також зобов'язав видати Оксані посвідчення особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії. Таке посвідчення надає особі право користуватися певними державними пільгами та компенсаціями. Я отримую соціальну допомогу. Я користуюся пільгою по сплаті за комунальні платежі в 50%. Це дійсно, мабуть, Найкраща моя пільга, яка гарантована державою, якою я дійсно користуюся на сьогоднішній день і яка полегшує життя. Особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають право в залежності від категорії на наступні види пільг та компенсацій. Безплатне придбання ліків за рецептами лікарів. Першочергове обслуговування у лікувально-профілактичних закладах та аптеках. Позачергове щорічно безоплатне забезпечення санаторно-курортними путівками. 50% знижку плати за користування житлом, комунальними послугами у межах середніх норм споживання, передбачених законом. Додаткову відпустку із збереженням заробітної плати для категорій першої та другої. Батьків, дітей з інвалідністю. Строком 14 робочих днів на рік без збереження заробітної плати одному з батьків, які мають неповнолітніх дітей і проживають на територіях зон радіоактивного забруднення для категорії третьої строком до 14 робочих днів на рік. Зменшення пенсійного віку від 2 до 10 років і пільги при призначенні пенсій. Безплатне користування всіма видами міського та приміського транспорту на території України за наявності посвідчення встановленого зразка. На інші пільги та компенсації, передбачені Законом України про статус і соціальний захист громадян для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відповідно до встановлених цих законом категорій. Якщо мова йде, наприклад, про спірні питання щодо отримання статусу, то є спеціально створені комісії при Київській обласній державній адміністрації і Житомирській обласній державній адміністрації, які розглядають скарги осіб, що претендують на статус потерпілого від наслідків Чорнобильської катастрофи. Вони мають право отримати документи від підприємств, установ, організацій, де працювали в той період часу ці громадяни, отримати відповідну інформацію від осіб, які були очевидцями тих подій, і приймати рішення у спірних питаннях щодо надання статусу громадянину як такому, що потерпів від Чорнобильської катастрофи. Проте, навіть маючи на руках посвідчення, Ксенія не поспішає користуватися усіма пільгами, які передбачила їй законом держава. Я не користуюся наданою мені пільгою по проїзду в маршрутних таксі. Водій на тебе так дивиться, ти отримуєш на собі шквал таких негативних емоцій, що хочеться просто провалитися під землю. В нашій державі склався стереотип про те, що якщо це людина з посвідченням, людина, яка має пільги, то це людина-пенсіонер, це людина похилого віку, це людина, яка дійсно за віком має вже якісь недоліки у своєму здоров'ї.
І тому, дивлячись на мене, що я в такому молодому віці, люди думають, що я за хабарі придбала, мабуть, це посвідчення, тому що я молода, маю бути здорова, і в мене не може бути в такому віці ніяких недоліків по здоров'ю. Насправді, посвідчення видано не безпідставно. Дівчина зізнається, не витримує непорозумінь та негативної реакції з боку інших громадян. Тому зайвий раз намагається не користуватися посвідченням. Держава, Конституція України встановила, що якщо у певної особи, громадянина України, є пільги, які закріплені законами тієї ж Конституції, вона повинна ними користуватися. У нас досить демократична Конституція, і тому я вважаю, що людям, таким як Оксанка, необхідно все ж таки зважати на це і не боятися користуватися цими пільгами. Ксенія захистила своє право на соціальний захист, отримавши допомогу фахівців. Я не вірила до моменту зустрічі з адвокатом, коли адвокат мені конкретно сказала, що держава забезпечує нашу заробітну плату і нам ніхто не сплачує, і ні за що не платите. Платите тільки судові збори по забезпеченню саме судів. Якщо ви звертаєтесь до одного з центрів, з 550 офісів по всій території України, системи безоплатної правової допомоги, ні на початку, ні всередині процесу, ні наприкінці процесу ви не заплатите жодної копійки. Держава оплачує роботу тих юристів, які будуть вам надавати допомогу, або того адвоката, який буде залучений центром. Юрист за фахом – успішна і активна. Нині дівчина усі сили зосередила на кар'єрі. Хоч як дивно, Оксана тепер допомагає іншим захищати свої права. 3 місяці тому вона влаштувалася головним спеціалістом відділу представництва Білоцерківського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, до якого сама зверталася. Я закликаю людей не соромитися, звертатися до таких центрів за допомогою, які надають саме кваліфіковані консультації. І що саме важливо, надають повний супровід. Якщо ми не будемо ініціаторами у захисті своїх прав та інтересів, про нас ніхто не потурбується. За офіційною статистикою, в Україні налічується близько 2 мільйонів осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Понад 35 тисяч українців мають право на пільги, що передбачені законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Щороку ця цифра зменшується. Проте в потерпілих щоразу виявляють нові захворювання, здебільшого онкологічні. Державна політика в галузі соціального захисту потерпілих від Чорнобильської катастрофи базується на кількох принципах. Одним з них є комплексний підхід до розв'язання завдань з охорони здоров'я та соціальної політики. І в разі виникнення будь-яких юридичних колізій потрібно звертатися до фахівців, які нададуть вам кваліфіковану допомогу, щоб захистити свої права. Протягом останніх 4 років ми прийняли чесну політику, коли уряд говорить, що всі ті борги, які були колись обіцяні попередніми урядами, які не були підкріплені бюджетом, ми поступово виплатимо. Створена спеціальна бюджетна програма, яка фінансується в розмірі майже 1 мільярд гривень щороку. І визначена черга погашення боргів. Тобто, першочергово погашаються борги тим особам, які є більш похилого віку, тим особам, які мають вищий ступінь враження здоров'я. І ми переконані, що протягом наступних 5-7 років буде повністю погашений весь розмір боргів перед українцями, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. «Я маю право» – проект Міністерства юстиції України.